нас ця допомога оформляється два рази в неділю, середа. Понеділок, середа з 9 до 11 в 118 кабінеті. Кропивницький – центр надання адмінпослуг. Поза звичайною чергою за допомогою звертається військовослужбовець. Він отримав поранення, тож прийшов до ЦНАПу з пакетом документів. Для отримання одноразової грошової допомоги постраждалому учаснику бойових дій потрібно надати пакет документів. Цей пакет документів військовий може подати сам, або це можуть зробити його родичі. Нарахування здійснюють вже за місяць з дня подачі заяви. Для отримання одноразової матеріальної допомоги необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. З собою треба мати. Заява довільної форми, копія документа, що засвідчує особу громадянина України, копія довідки про реєстрацію місця проживання, копія реєстраційного номера, облікової картки платника податків, копія довідки медичних закладів, які підтверджують факт поранення, травми, контузії, каліцтва заявника під час його участі у бойових діях. Копія документа, який підтверджує участь заявника у період дії воєнного стану, у бойових діях або забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії та банківські реквізити. Відповідно до комплексної програми підтримки учасників бойових дій, АТО, ООС, бойових дій у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, особа, яка перебувала в зоні бойових дій та отримала поранення, травму, контузію, має право на отримання одноразової грошової допомоги у розмірі 20 тисяч за кошти Кропивницької міської територіальної громади. Обласна допомога – це виконання обласної комплексної програми підтримки теж членів сімей загиблих, військових. І теж надається одноразова матеріальна допомога постраждалим особам під час виконання бойових дій. Розмір допомоги становить 15 тисяч гривень. Директорка департаменту соціальної політики Кропивницької міської ради Юлія Вовк розповіла про комплексну програму підтримки учасників АТО, ООС, учасників бойових дій у зв'язку агресії РФ проти України, яка передбачає певні види допомоги. У 2023 році з бюджету Кропивницької міської тергромади допомогу отримало 590 осіб, що становить 12 мільйонів 680 тисяч гривень. На 2024 рік передбачені виплати на загальну суму 103 мільйона гривень. Цю допомогу може отримати військовослужбовець, учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни, ветеран війни, а також особи, які на сьогоднішній день також приймали участь в забезпеченні національної безпеки, оборони, відсічі у нашій державі. Також передбачається і надання допомоги членам сімей загиблих, військовополонених та зниклих безвісти. Ця допомога надається в розмірі 30 тисяч гривень. Також громадяни звертаються до Департаменту соціальної політики, подають документи. Нагадаємо, окрім матеріальної допомоги, родини військових можуть отримати юридичну та психологічну допомогу у Центрі ветеран Кропивницького.